Кого ліса глядиться на яке завдання він виконує в Закарпатському котлі? Для чого він з себе вдає якоїсь військової? Потім приміщення, мені цікаво. Геометрія приміщення мені Клас. в туалеті. Ахуєнно. Бачите, рівно падає тінь. Навіть сер. Назар, ми в ефірі. Є. Вітаю Україну! Що? Кажу, ми в ефірі. Ми в ефірі? Да. А що ж це? А, любі друзі, шановна українська громада, мені підказують, що ми в ефірі. Щоб ви розуміли, як ми працюємо просто. Сьогодні багато таких, знаєте, жирних тем, які нам варто обговорити. Ох, і валить воно сюди. Варто обговорити нам. Словом, дивіться, ви вже бачите, що я вже туплю дуже так солідно. Всі, хто там приєднався до нас, вітаю вас, по-перше. По-перше, ви маєте, це я от просто там прям наголошую, маєте поставити вподобайку, підписатися на канал, тиснути дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими прекрасними, чудовими етерами, які ви всі любите, оскільки ми бачимо, як воно все відображається по переглядам. Отже, не спиняйтеся в цьому, у ваших вподобайках, підтримці нашого каналу, QR-коди всі перед вами зараз, Під перегляд. QR-кіти. У мене немає під перегляд. Під перегляд. Отут Рома вривається. Я вриваюсь, тільки немає під Ну. перегляду у мене. Я не бачу нічого. Також тепер я хотів бачу. сказати, що А ми ви вже можете підтримати військо, ви можете підтримати військо, є QR-кіт ось на фонд QR. загальний. Так, і ще ми, звичайно ж, покажемо вам QR-коди Монобанки, де там є гільза з підписом Залужного. І ви можете туди спрямовувати свої кошти, і це все ми покажемо. Як виглядає гільза, Рома там постукає по ній, щоб всіх я вже. так, щоб всі прокинулись до. От так от. Це ознака початку етеру. Що, в чому справа? Все нормально. Так, що у нас тут? І заклик до донейтів. Привіт, Роман. Привіт. Трошки затримався. Був по справах в храмі Білого Друга. Зрозуміло. Сподіваюсь, перемовини пройшли успішно. Вони Без, завершилися. Всяких інцидентів. Завершилися. Так, Супер, успішно завершилися. Як ми бачимо, Характерним, оскільки Рома характерним прийшов звуком. веселий і усміхнений. Ну, а що? Так, Ні, мене, Значить, перемовини пройшли успішно. насправді, Назар, у мене температура знову піднялася. Я так зрадів, але зарано. Це очевидно. погано. Це Ні, мінус. то не страшно. Це всі хвороби, як казав Едуард Лівшиц, той, хто знає, той зрозуміє. Ці хвороби – це симуляція, окрім смерті. Так що сьогодні насичена програма, я дивлюся. Ой, дуже насичена. Тут почалась ця насичена програма з самого ранку. Так. Від 6-ї, десь здається, так. Дуже багато новинок застосовує, я б сказав, окупант, країна-агресор, країна-помилка, країна 404. І ми вам про це все розкажемо. Чергова була масована атака, це вже четверта від початку року цього. Так що є про що сказати, на чому зауважити. Ваше ж завдання, коли таке відбувається, перебувати максимально в безпеці, наскільки це вам дозволяє ваш простір. От, всі ви знаєте правила двох стін, всі вже мають знати вдома, де у вас найбезпечніше місце в вашій оселі і де у вас найближче укриття. От і все. Так що бажаю всім безпеки, наскільки це можливо, дбайте просто про свою безпеку. Тому що безпекова ситуація через цих гнид, самі розумієте, м'яко кажучи, не дуже, а то й погано. Але наші сили протиповітряної оборони, наші просто красунчики, вони врятують нам життя, і це без перебільшення абсолютно. Ой. Ми починаємо.
Так, добрий вечір. Вітання. Усім слава Україні. У Героям слава. мене в руках така штука є, але про неї трошки згодом. Це подяка, в принципі, бачите, тут Мгм. не імена. 95-та Air Assault Brigade. Я не знаю, що це означає, але в принципі це ті, хто у нас захищають. І це подяка, в принципі, всім глядачам. Добре, що тут ніякого імені нема, мого імені нема, нікого. Це для всіх. Але про це згодом. Сьогодні трошечки згодом. Про це я покладу біля гільзи Залужного, вона на те заслуговує, і гільза, і ця подяка. Так, тепер про звіт за січень. Наш 302 012 гривень. Ми вам щиро вдячні за це. На війську ми збираємо в рази більше, як ви розумієте, і це теж правильно, тому що без перемоги не буде в нас ніяких планів на майбутнє. Ми сьогодні з Владом, з Грабом говорили, що кажу, нам треба подумати кріпко над стратегією на найближчі місяці, хоча б, я не знаю, там, річну стратегію, як нам розвиватися, де нам етерити і так далі. Потихеньку відновлюємо ресурс з одного боку, я маю на увазі етерний, хоч нас не так багато, нас менше, ніж було, і це зрозуміло, з яких причин. У нас є Patreon і Buy Me Coffee, і вони важливі чому? Ставайте підписниками на Patreon і Buy Me Coffee, а деталі зараз будуть одразу після нагадувалки. Тепер маю пояснити, чому треба ставати патреонами і так само Buy Me Coffee і спонсорами нашого каналу, тому що ви тоді отримуєте лінк на трансляцію, яка у нас виходить щочетверга о 13 годині, завтра день не виняток, називається «Етер поза етером». Годинна програма, де ми собі дозволяємо зайвого, те, що не дозволяємо в етерах. Тут у нас виняткові ситуації, коли ми показуємо Білку, там матюк на матюку, в принципі, але це право Тараса Білки. Ми не можемо його запікати, бо це буде цензура, прояв цензури. А от завтра о 13-й чекаємо на всіх наших патронів і на баймі-кофістів, і так само на спонсорів на Ютубі, на етері поза етером. Прийшов зі своїм хобі в етер. F-16. Що за мистецтво? F-16 F-16 з'явилось у Верховині. А Шуня почав на гітарі вчитися грати. Краще він грав на арфі. А Ілля в нас дуже класно співає. Ти не чула, як я співаю? Я чула. До речі, Назарчик грає на гітарі, якщо... Коротше, у нас скоро буде група. Відбірне Євробачення? Та-та-та. Я був учасником кримінального провадження. Ні, не цікаво. Це була така історія, така, але я це вам і не це розкажу. для світу. Так роблять справжні рокери. А я міні-банк. В нас є пірання, і нам треба годувати її. Зараз сиджу і думаю про їжу. В мене а-ля макарони по-флотськи. Вирубай. Папа, всім Все, пока. гарного Дякуємо, дня. хто дивився. Так що ласкаво просимо завтра. Я навіть от уже тиждень минув, а я не можу пригадати ці епізоди. Це так добре, що це монтують і показують. Такі, знаєш, дурачки в кадрі. Ну так що запрошуємо в клуб, хоча там дуже багато і корисної інформації. Так, я став ногами в сметану, сказав, що я Air Assault Brigade, я не знаю, що це. Це десантно-штурмова бригада. Звісно, що одним словом про це розкажемо сьогодні. Розкажемо сьогодні про це обов'язково, тому що там цілий відеозвіт є. Це за ваші гроші глядачів, тому банка Залужного, гільза Залужного, а банка називається так, гільза Залужного, це все на ЗСУ. На ЗСУ. Може, треба дописати гільза Залужного для ЗСУ. Я не знаю, як уже мотивувати, бо збір просувається дуже повільно, хоча мета й велика, 500 тисяч з одного боку, з іншого не так то й багато. От, за щирик, те, що ви нас почали на початку місяця, а місяць найкоротший за рік, хоч і
цей рік високісний, та, чи як він там називається. Тобто у нас буде 29 днів у лютому, але все ж таки це менше на 2 дні. Так що на педальку газу тиснемо, щоб котики стрибали і там, і вперед до перемоги. Тому що іншого виходу у нас немає. Якщо ми хочемо зберегти свою країну, своє життя, свої родини, подорожувати, відпочивати і головне, що творити і будувати. От я вважаю, що нас демотивує те, що ми зараз безсилі. Ну, по багатьох моментах. По багатьох моментах, от всі ці обстріли, вони декому опускають руки, що хочеться зовсім іншого життя. Мені теж сьогодні спадало на думку, що хочеться просто робити щось корисне і розбудовувати Україну і свою долю. Але так не є. Але я хочу, сьогодні в мене була думка для програми «Опівночі», яку теж треба відновити. Як це, я з Владом поговорю, бо в мене є ідеї. От дивись, війна, вона от стала результатом, що Україна почала тікати від Росії. Та? От в 13-му році Майдан Незалежності, 13-14 Революція Гідності, і Україна почала активно тікати від Росії. Ну, тобто вже рвати, вже різати, і почалася війна в 14-му році. З окупації Криму, Луганської, Донецької областей частини. А якби цього не сталося? Ну, якби ми сиділи на попі рівно, як Казахстан, Вірменія, Білорусь, тим більше, там, не знаю, хто тут, Таджикистан, Киргизстан, що там ще в них, хто в тому клубі божевільних лишився. От, якби ми сиділи, то у нас би і долі тут панував руський мір, насправді, в Україні. А якби не велика війна, то і з Лаври, може б, і Руську православну церкву не вигнали. Ну і багато б речей просто не відбулося. Хоча рецидивів ще все одно багато. І остаточно прощання не відбулося. Таке, щоб уже геть не зовсім. Подивись, бо логіка, це я трошки спойлерю на опівночі, те, що в мене в голові. Бо Латвія, Естонія, Литва закривають пункти перетину з Білорусі, нарешті, там із Росії. Та? Фінляндія відгородилася, Норвегія відгороджується, всі говорять про величезну загрозу. Нарешті прокидаються. І це через 10 років. Через 10 років, фактично. От у нас тут сьогодні якесь число 7, так? 20 лютого можна буде говорити, що це початок війни, а 24-го це початок Великої війни, продовження тої, яка почалася в 2014 році. Тобто 2 роки вже ми в такому постійному стресі і напруженні, хоча, вибачте за таку тривалу передмову, хоча ще в 15-му навіть, 14-му році і 16-му, коли ти проїжджав повз поля і цвинтарі, ну, просто по Україні, бо тоді багато подорожували, і ти бачив прапори над могилами, то це вже просто, знаєш, краяло серце. А зараз цих прапорів дуже багато. Так що зупинятися ми не маємо права. Це я хочу таку мотиваційну промову вам сказати, щоб ви не складали руки і рухалися ми всі разом вперед, тому що по-іншому перемоги не здобуваються. І повторю, як каже Тарас Білка, не сцять. Якщо ми захочемо, все буде добре. І в нас буде перемога попри витівки Трампа і всіляких придурків, яких в світі вистачає. Все, тепер поїхали. І у нас, в першу чергу, це ж з себе потрібно починати, ж правильно? Потім все інше. Так, масована повітряна атака сьогоднішня, вранішня. Починалася вона так, ну, дивіться, сталося так, що не спав сьогодні, так вийшло вже. Так, і десь о 3-й ночі служба повітряних сил Збройних сил України повідомила, що є зліт декількох Ту-95, і це вже сигнал для мене, і тоді ще показували розвідувальні світлини із супутника, що там вже є ці літаки, і там було видно, що на них були вже крилаті ракети.
зафіксовані. Тобто ми розуміємо, що московити готуються. І десь воно день в день мало статися. І от воно, коли вже ці літаки вилетіли, я зрозумів, що це не буде ніякий тренувальний політ чи ще щось таке. І це буде знову чергова масована атака. Повітряна тривога починалася із східно-південних областей, ну а потім вона вже поширилась на всю територію України. Десь близько, здається, 6 ранку пролунала повітряна тривога в Києві. Зібрався я і пішов собі в укриття, конкретно пішов в метро пересидіти, що мене порадувало, багато людей там було. От, і врешті ж ракети полетіли на Київ і такими 2 хвилями. І от ми розкажемо зараз про все. Прилітало в Харків, на Харківщині, прилітало дуже сильно в Миколаєві. І прилетіло дуже сильно в Києві із загиблими. І послухай, в Дрогобич в Дрогобич, прилетів, а Дрогобич – це Львівська область. Ну так, для Львівщина. розуміння. Так. Ну, так. Так що немає ніяких от перешкод для такої страшної зброї, як, скажімо, ці балістичні ракети. І там у нас є купа інформації. Ми не будемо десь оригінальні або нові у чомусь, тому що ми збираємо за цілий день інформацію. Назар, виявляєте собі, не спав, а я, Назар, якби ти хотів знати, я теж не спав. Ну, не тому, що і в мене там лунає повітряна тривога. Я тримаю телефон в беззвучному, насправді, режимі, але щось підказує, щось тебе підкидає. І це можна було зберегти на етер поза етером. Мене розбудила миша. Звичайна миша. Вона шкреблася, і я не можу її вирахувати, де вона, і тут я її побачив. А оскільки вона мене розбудила, то я вже сів за комп'ютер і почав дивитися, читати, що ось попередження, що здійнялися літаки, і отакий от час. Це насправді не дає тобі спати. Тобто навіть коли ти не чуєш повітряної тривоги, тебе все одно ковбасить від цього всього, тому що ти подумки з усіма, хто є в зоні ураження. Ну, в принципі, вся Україна в зоні ураження, але є конкретні об'єкти. Це в першу чергу стосується Києва як столиці, ясна річ. Ну, повторююся, міст мільйонників, і потім уже критичної інфраструктури, там, де є військові об'єкти і так далі. Хоча прилітає, як ми будемо дивитися зараз на фотографіях, прилітає по цивільним будинкам з людьми, які сплять і, як ти, не йдуть чомусь в укриття, хоча мали б це робити. Я розумію, що це вже певна така, знаєш, як це назвати, звичка чи що. Але це страшні фотографії. Оце от Голосіївський район, будинок горить, там є відео, його можна без коментарів пустити. Так, відео вже можна показувати. Це фотографії Ліберових. Такі відомі фотографи, родина Ліберових. Бела до мене прийшла, якби комусь було цікаво. От, Бела – це лабрадор, пес. От, і це все страшно, а я постійно знаю, оскільки я в Києві прожив тут 32 роки, то я намагаюся зрозуміти, де це. Ну, і ми сьогодні з Анею говорили, Кудрявцевою, і я кажу, я от пізнаю, мені здається, це Теремки, якщо я не помиляюся, десь там, в районі Одеської площі. В тому десь районі. Це Голосіївський район, так що. От. Ну і там відео вже показуємо. Так. Тут коментарі зайві, тому що з самого ранку Катя Супрун і Саша Чіш це розказували. В денному етері Настя Кримова теж про все докладно розказує, так що якщо ви хочете стежити за подіями дня, давати і чути певний аналіз, а не просто торохтіння про те, що сталося, то тоді дивіться і ранковий етер, тому що у Каті є компетенції стосовно зброї і, власне, те, що відбувається на фронті, бо вона співпрацює з мілітарним і фондом «Повернись живим». Тобто це не є щось таке секретне. Вона на цьому просто здобула страшенні скіли, я б так сказав. Страшенні в двох розуміннях, що вони високі і страшенні, тому що для психіки людини, в якої психіка слаба, то це страшна інформація, як і для нас всіх, але, мені здається, до багатьох речей звикли і багато що нас вже не дивує, як в перші дні, ми вже не в шоковому стані.
От. Але, ну і Саша Чіш теж він просто інформаційник, теж добирає інформацію, і Настя Кримова інформаційниця. Ну і Назар Задарій інформаційник. Ну, і я тут Хай буде. Радіо Рома на мінімалках. Так, ну що там прилетіло? в тебе Добре. по графіку? Так. 44 повітряні цілі за повідомленням прес-служби повітряних сил було знищено. Це 29 ракет і 15 ударних дронів. І ще, що ми тут можемо виділити, давно ми не бачили крилатих ракет «Калібр». Їх було ось 3 знищено. Всі, які летіли, всі знищили. Це вони там з моря запускають ці калібри. І тепер вони застосували. Втім, дещо прилітало і новенького зовсім для України. По Києву саме окупанти вдарили гіперзвуковою ракетою «Циркон». От мілітарний про це писав, що це за ракета, які її властивості. Вона реально гіперзвукова. Кажуть, що це щось таке між «та давай відкривайся». Ну, от. Вона, до речі, полетіла в другу хвилю. Така, що ось як пише мілітарний. Ракета була запущена з території тимчасово окупованого півострова Крим у нас в бік Києва. Як зазначає автор каналу «Монітор», траєкторія ракети відрізнялась від траєкторії ракет «Онікс» та «Кинжал», які використовувались раніше. Під час польоту ракета не подолала гіперзвуковий рубіж. Крім того, на місці влучення ракети були знайдені залишки і там з цим маркуванням, яке відповідає цій ракеті «Циркон». От це може свідчити про те, що Росія використовує новітні зразки ракетного озброєння для випробування в Україні та їх удосконалення у майбутньому. Гіперзвукова ракета «Циркон» розроблена підприємством машиностроєння НПО, так називається, для використання з корабельної універсальної вертикальної пускової установки. Ну, а далі ви можете ознайомитись з матеріалом вже на мілітарному, підписатися, дивитися їхній YouTube, І так на само Вікіпедії. дуже кваліфіковано. Так, мілітарний – це шикарний Дуже ресурс. кваліфіковано розповідають про це все. Ось така була особливість цієї атаки. От в Києві ще це по 2 районам прилетіло. Уламки. Голосіївський район ми бачили. Там внаслідок цієї атаки, на жаль, є 4 загиблих людей. Чекай, і назад. Про «Циркон» постраждалих трошки. там Я десятки. все чекаю, коли 40. пауза в тебе Да. буде, але ти десь навчився оце от так переливати, щоб в тебе мова лилася. Бо я намагаюся втрутитися, а ти і починаєш, ти не замовкай. Тому що ми ж можемо вдвох говорити, я там буду підлаштовуватися. Тому тут просто про «Циркон» додати. Важлива інформація, вона не є на Вікіпедії. Тобто я нічого не придумав, я не Катерина Супрун. Значить, планувалося, що ця ракета буде поставлена на озброєння в 2022 році. Але станом на 28 січня 2024 року на озброєння Російської Федерації не прийнято. Тобто, що ми, який висновок можемо зробити? Що вони її випробовують, ну, фактично на полі бою далі. Тому що 4 листопада з коліс, і там вона не лише для кораблів, уже установка, вони є для підводних човнів, для кораблів і з суходолу можна запускати. Тому з Криму, якщо запускали, невідомо там з підводного човна чи з суходолу, але запустили. Так от 4 листопада 2022 року було заявлено про створення наземної пускової для гіперзвукових ракет «Циркон». Нібито пускова матиме 2 ракети та встановлена на 4-вісному шасі. 29 грудня 2023 року під час чергового масованого ракетного удару вперше було застосовано ракету «Циркон». Фрагменти ракети було знайдено у місті Запоріжжя. 7 лютого 2024 року, сьогодні, після ракетного обстрілу було виявлено фрагменти ракети «Циркон» з маркуванням 3М22. Ракетою було пошкоджено пішохідну доріжку та високовольтний кабель. На місці детонації залишилася велика яма. Ну, це, власне, от теж в Голосіївському районі. Це гіперзвукова ракета, ніби.
Ну, от така вона, Ніби гіперзвукова. так. Я помилився Так. щодо того, що це вперше було застосовано, виявляється вдруге, але вкрай рідко. Як бачите, ну, свідчиться про те, що не все добре втретє. в московитів, і вони Втретє. намагаються А ні, втретє виходить. вдруге, Ну, точно. втретє. Так, ні, вдруге. Запоріжжя і дуже- тепер Київ, так. Угу. Так що, друзі, будьте уважні і обережні, як то кажуть. В Харкові прилітало, і там теж уже в чергове по Харківщині застосовують північно-корейські ракети. Це такі собі іскандери. Тільки це вони трошки там є відмінності в них, але база, ми зрозуміємо, звідки вона береться. От, і цього разу московити запустили, вони ж там і С-300 запускали, і оці запускали, і КН, якось вони там називаються. А, корейські ти маєш на увазі? Ракети з КНДР. Да, корейські, північно-корейські, КН-23. Північно-корейські І ось такі балістичні дві ракети. запустили. Так. Точно. Це теж якби балістичні ракети, Це так що це складна ціль, північно-корейські яка балістичні не ракети збивається. Хвасон 11 ГА або КН-23. Так. Дві таких влучило по Харківщині. Так, і є в Харкові, власне, теж є постраждала 52-річна жінка. На щастя, без ушпиталення все відбулось. От, є пошкодження нежитлової інфраструктури, як повідомляла нам обласна влада. А, власне, приблизно так виглядає цей НК, як його там трясся? Неважливо. КН, точніше, 23. Я перепрошую, я вам кажу, зразу попереджаю, що невиспана людина, то така розфокусована людина. Я собі просто зараз автоматично, я зразу ставлю себе на місце тих військових наших захисників, які зараз борються з цією нечистою силою, з російськими окупантами і загарбниками. От собі просто уявляю, які вони навантаження там несуть, недосипи, фізичне навантаження просто шалене, і як вони там воюють звитяжно, просто відважно, і це просто повага наша і підтримка постійна. Так що ви бачите, що в нас є QR-код на гільзу Залужного, тобто не так. Є гільза Залужного, і ви можете я брати перейменовую. участь у розіграші. Я перейменовую, бо це ми Гільза щоразу, Залужного у нас для язик ЗСУ. заплітається, це гільза Залужного, таке враження, що ми Залужному гроші збираємо. Ми ЗСУ гроші збираємо. Ні, ЗСУ, правильно. Ну, так я хочу поправити, 500 тисяч наша зараз сіль. я поправлю налаштування банки, напишу, змінити назву, гільза Залужного. Так. На ЗСУ. Ага. Не спрацьовує чарівне прізвище Залужний для того збору. А от опис Угу. гільза Залужного, а на ЗСУ вже не влазить. Біда. Ну і як буває... Ну, продовжуй, я поки з поколупаю. російським... Окей. Ми зараз фоном покажемо це відео з Харківщини також, тому що авіабомбами ще обстрілюється Харківська область. Конкретно не розірвалися на Харківщині авіабомби ФАБ-250. Вони наносять шкоду, і там зараз будуть кадри нерозірваних цих авіабомб. Ну, в росіян буває таке, що в них то щось не розривається. Навіть їхні славнозвісні аналоговнєтних кінжалів, вони також приземляються, і їхня бойова частина не розривається, на щастя, величезне просто. Так що ось ця така ФАБ-250, який не розірвався, зрозуміло, сапери одразу там це все перевіряють, далі його утилізують і підірвуть, щоб нікому воно шкоди більше не наносило. Ця смертоносна російська зброя, їхні ракети падають прямо на їхню територію. Є такі випадки, так, і тобто їхня зброя абсолютно недосконала, і це, в принципі,
властиво для такої країни гною, якою є так звана Російська Федерація. Щодо Миколаївщини, там теж були дуже великі руйнування, це вже будуть наступні відео, офіційні відео ми показуємо. Ми не показуємо всілякі відео там з телеграм-каналів, які можуть з'являтися дуже швидко. Мені теж могли з Голосіївського району відправити одразу світлини, які я міг одразу запостити. Мені цього не треба, я дочекаюсь краще офіційної інформації, офіційних відео, тому що там показують те, що можна показувати. І зразу повідомлення було таке, що горить дуже сильно житловий будинок. От просто я не знав, наскільки воно сильно, потім з'являлася далі інформація, і таке воно сильно згоріло. І четверо людей, на жаль, загинули, 40 постраждали. Це в Голосіївському районі. Миколаївська область, там теж ракети падали, шахеди летіли на Миколаївщину. Словом, там дуже сьогодні так плотна була така робота від наших ворогів. І ось ми бачимо наслідки, які там далі вирви. Це ось ви самі бачите, які прильоти, які наслідки від того ракетного удару у Миколаєві. Це офіційне теж відео від управління головного ДСНС в Миколаївській області. От ми бачимо, яку шкоду і горе наносять російські окупанти, тому ми маємо підтримувати військо. Я ж кажу, що більш ніякого морального права я вас не маю закликати більше ні до чого, оскільки я сам не у війську. А те, що ми можемо робити тут, перебуваючи в тилу, не їблувати, перепрошую, а допомагати конкретно війську, хто руками, хто грошима. Іншого в нас варіанту немає. Ну, а хто у військо? Тому що так от відбувається. Ну, більше я не знаю, що і на Львівщині, що дуже показово, вони дуже близько, що дуже показово, дуже близько вони пролітали ці ракети, вони ж там програмуються, і дуже близько пролітали біля польського кордону. От я думаю собі, це було така випадковість чи не випадковість? Не випадковість, абсолютно. Назар, тому це що не поляки були змушені... Вони випробовують, вони прощупують. Це пальпація така, знаєш, і прощупування, що ж там. Тобто ставки постійно підвищуються, і причому підвищуються російською стороною і білоруською. Ну, цей клуб ідіотів-диктаторів. Там Діма Медведєв сьогодні знову щось писав про ядерну зброю, про Армагеддон. І вони там, якщо відстежувати їхнє інформаційне поле, це показувати не треба, можна переказувати. Там, вони говорять про удари і по Берліну, і там по німецькій військовій промисловості, про те, що треба вже перестати панькатися, ці всі пропагандісти, тобто у них риторика не міняється. Вони підігрівають далі психоз, і те, що вони роблять, зрозуміло, що це все скеровано на глобальний конфлікт, на жаль. Або це просто така риторика залякування, і таку штуку можна зупинити лише силою. От насправді. Це ми зрозуміли абсолютно точно. Так, світ поки що не зрозумів. Там Трамп досі грається, про що ми пізніше поговоримо, і завтра у нас буде запис програмної USA Plus UA про це теж, бо граються з вогнем, от за великим рахунком. Вони, можливо, думають, що вони Брюс всемогутній, але Брюс всемогутній – це кіно. А це реальне життя. А Трамп – мудак. От давай скажемо прямо, що те, що він витворяє, то це просто мудачество чистої води. Його егоїзм він хоче проміняти на мир і на спокій для інших людей. Тобто йому дорожче він сам коханий, один вдома, він там знімався, ми пам'ятаємо, ніж те, що стосується світової безпеки. Так що все, ми закінчили бо я тут маю свій розділ, називається ми закінчили. «Білгород в огнях». Так. Починаємо рубрику «Білгород в огнях». Бачите, тут я не знав, що в заставці буде Саня. Клас. Бо це його рубрика ранкова. Супер. Але для того, щоб ми не так сильно прямо впадали у вічай, знову-таки, наша робота – це показувати з того, з іншого боку. Якщо ви думаєте, що помсти не було за те, що вони стріляли по нас
такою кількістю ракет, а частина з них була не збита, це 20 ракет різного там типу, я не знаю, штибу, характеристик і так далі. Тобто нам це не доповідають, можливо, правильно роблять. Але все ж таки відсоток того, що збили, високий, але все одно 20 ракет – це 20 ракет. Так от, Білгород в огнях. Значить, я не перекладав, можу, значить, читати. Це є такий Бледгород, телеграм-канал, и Белгородский информатор сообщают о пожаре в районі Крейди. Виден дим. Крейда – це такий район у Белгороді, з українською назвою, зрозуміло, але в Белгороді. Пока неизвестно, связан ли дым с предупреждением о ракетной опасности или нет. Ждем подробностей. Ну, бачимо, там вибух. Ну, Крейда, вона просто вибухає сама по собі. От. Потім далі в мережі публікують відео пожежі поблизу. По їхній інформації, ракета попала в котельню заводу ЖБК, це завод залізобетонних конструкцій 1 і цех металовиробів. От. І вони пишуть, прислать контент, інфо Білгородбот. Ну, це прекрасно. Вони публікують правильно, ну, щоб ми не розслаблялися, щоб ми бачили, що все ж таки це відбулося. Ударною хвилею повибивало вікна у будинках. І це на тому тлі, що ППО працювало, як вони кажуть. Але, бачите, у них ППО теж працює не дуже добре, як ми розуміємо. Ну і момент прильоту потрапив на камери відеоспостереження, хоча там звуки, там не... І там треба дивитися на поведінку людей. На поведінку людей дивимося уважно. На весь екран. Там десь далеченько хтось з пакетом чимчикує, знаєш, якийсь... А повітряна тривога після вже так прозвучала, я так зрозумів. Після цих Я не в прильотів. курсі, я Вже не не живу чув. в Білгороді, слава Богу. Так само, що вони публікують відео з вантажівкою, яка була пошкоджена під час обстрілу. Це теж можна показати. Там 35 секунд. Его нахуй. Ебать. Ну, походу, прямо возле него она, бля, пизданула. Да вот, прилетело, видишь? Прямо в него, в асфальт. А что, прилет, да? Ебать. А водила жив? Слава богу, братан. Брось ее ебать, эту машину. Ебать. Їбуть вас. Не матю... Цей, Так там а що, це просто продовження логічне. Це їхня літературна мова, але питання в тому, що вони там і треба ж слухати, що вони говорять. Що прильот, да, ну тобто вони ще не усвідомили до кінця. Просто не усвідомили до кінця, що це війна на території Росії, вона буде розгортатися надалі. Вона не буде зупинятися. І про це ми теж чому ми про це говоримо, тому що є свідчення про там розробки української зброї, та що у нас військово-промисловий комплекс нарешті, слава Богу. За це поставте нам вподобайку і за військово-промисловий комплекс підпишіться на канал, поставте дзвіночки всі можливі. Це щось стоїть на місці вже, скільки можна. Ні, розумієш, Чирики, там, гільза, ЗСУ, гільза Залужного, помінялася назва, бачите? Але це головне, але підписка на канал і вподобайки, дзвіночки – це теж безкоштовна, в принципі, підтримка. Вам що, тяжко? Давайте активізувалися. Ну і у Влада, я навіть цього відео не бачив, Влад каже, там у Личена з'явилося відео, він зараз його поставить. Без...
Я нічого не зрозумів, але нехай буде їм щастя, таке саме, як в Харкові. Підписано Білгород з Новим роком. Білгород з Новим роком. Бела, можна не хропіти? Розляглася? Ну я Слава не- Росії. Я не можу, так. Да. Так, дивися, тепер повністю інформація про що була у них офіційно, я переклав її українською мовою за допомогою автоперекладача, який вбудований в системі, там треба текст виділити і перекласти українською. Значить, їхня система, вони пишуть наша, а це їхня система протиповітряної оборони, спрацювала над Білгородом та Білгородським районом. 7 повітряних цілей були збиті під час підльоту до міста. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. Ну, а далі все, що ми вже виклали от у цій в рубриці «Білгород в огнях». Якщо працювало ППО, то в місті Белгород у 2 багатоквартирних будинках до вікна в квартирах близько 15 автомобілів були пошкоджені. Також є пошкодження на території одного з промислових підприємств. Ми його вже озвучили, так що все. Ця тема закрита. І далі у нас що? Далі в нас ганьба СБУ. Да, все воно не КВН, все воно не шоу, але словом, ми вчора там розкладали цю, я не знаю, ледь не Причому годину, так- мабуть, Причому розкладали так цю на історію. запчастини конкретні, на Ґрунтовно, атом. так. Так. І є ще трошки запчастин, там вже покопались наші колеги. Але Це просто ми зараз про це Але, скажемо, коротше, Назар. голова Давай по порядку, СБУ. по версії. Я розумію, що ти Звичайно. не виспаний. Та. Голова СБУ Василь Малюк, від якого реакцію ми бачили в телеграмах, їхніх соцмережах. Так от він зустрівся з послами країн G7 щодо стеження за командою Бігус.Інфо. Зустріч відбулася за ініціативою СБУ, повідомляє прес-служба спецслужби. До речі, Бігус теж зустрічався свого часу, ось нещодавно, з цими шановними панами і пані. Тут тільки пани, да? Сторони обговорили питання взаємодії та демократичного розвитку України під час війни. Малюк запевнив у готовності СБУ захищати демократичні цінності, одним з ключових стовпів яких є свобода слова. Незалежність в роботі ЗМІ має бути забезпечена на 100%. Це той стандарт, який ми маємо високо тримати, особливо під час війни. Я не допущу жодних порушень цього надважливого принципу демократії у діяльності СБУ. Я не знаю, до чого тут СБУ і от свобода слова в Україні, і звитяжний контроль голови СБУ. Краще б ніякого контролю взагалі ні від кого не було. І відчепіться просто від журналістів, розслідувачів і будь-яких інших журналістів, і не тільки, і громадських діячів активних, так. Це ж не тільки йдеться про тут команду Бігус.Інфо, там ми ще можемо почитати, що, наприклад, Олександр Лємінов пише, теж там є прояви стеження за ним і так далі. Але то вже справа ДБР стосується, теж дуже цікавий орган, да? Реформа наша ж новітня. Те ж саме стосується Ніколова, Шабуніна, кого ми ще можемо там тільки не пригадати. Вбивство журналіста Гонгадзе, це ми теж ніколи, ніхто не може забути, як це все відбулося. Правильно, і тут ми маємо через роки стеження, незаконне стеження щодо журналістів-розслідувачів. Взагалі журналісти-розслідувачі – це така небезпечна справа. Завжди за ними хтось слідкує, їм погрожують постійно. Така вже робота, тому що коли влада хоче і далі, я зараз буду, мабуть, узагальнювати, окремі, мабуть, представники цих нікчем, які на потоках сидять і хочуть тільки грабувати цю країну, а не розвивати її, і бути справді там цим високим, там, не знаю, чиновником, який працює на благо України, нації і розвитку, а все відбувається в деяких моментах абсолютно навпаки. Так от, журналісти-розслідувачі все це розказують, публікують, аби якось правоохоронці наводили з цим лад, з цим безладом. Але ж завжди ці представники будуть пручатися, і от врешті
Хтось вирішив дискредитувати команду Бігус.Інфо, журналістів-розслідувачів, нормальних журналістів-розслідувачів. Ми просто по якості їхньої роботи побачили це розслідування, яке вони викрили і вийшли на СБУшників, конкретно з департаменту, з, як там називається, забезпечення... Я не пам'ятаю, я собі записував. Державності. ДЗНД. ДЗНД. Ну це ж треба називати так департаменти. ДЗНД. М. Так от, Відділ ти М. будеш читати те, що Бабель написав? Бо це ж ти наколупав інформацію. Звичайно, це Так ж, давай. це ж основне зараз стосується. Давайте ж. Чому Бабель, от юридичний розбір Бабеля, і цей допис, власне, я побачив на телеграм-каналі Бігус.Інфо, і тому я це взяв. І вчора я зауважував просто, мене трошки оце сумнів, мене картав оцей щодо цієї, перше, що СБУ спочатку каже, що це правда. Бійці СБУ роблять звитяжну роботу, вони воюють, і ми бачимо ці результати, Кримський міст і інші операції успішні, які кошмарили і кошмарять досі росіян, наших ворогів кремних. Далі вони кажуть, що ось про цю справу там співробітниця колишня Бігус.Інфо, ось вона там щось вживала чи розповсюджувала з таким десь формулюванням. Зараз це ми просто 6 пунктів там розкажемо, що не так із цією реакцією СБУ. Спочатку прес-служба відреагувала, а потім десь такими приблизними словами напередодні реагував голова Служби безпеки України. Так от, що не так із цією відповіддю? Департамент захисту національної державності. У відповіді СБУ йшлося, що це була операція проти наркозлочинності. Перше, ДЗНД не мав займатися цією справою взагалі. Сфера компетенції обов'язків ДЗНД випливає з самої назви департаменту, а управління М цього департаменту мало б слідкувати за інформаційно-психологічними операціями росіян та проросійських сил в Україні. Другий пункт. СБУ не може розслідувати вживання заборонених речовин, що ми бачили, імовірно, заборонених речовин, що ми бачили на тому злитому відео, яке змонтував той Ігорьок, долбойоб. Сфера Служби безпеки... По-перше, ми не знаємо, хто його змонтував, Ігор чи не Ігор? Ну, це він був учасником Ігор цього Кравченко. всього лайна, що ми там Ігор бачили. Кравченко. Організації, стеження і прослуховування команди Бігус.Інфо. Сфера Служби безпеки. Розслідування особливо тяжких злочинів організованих злочинних груп. Злочинних організованих, підкреслюю. СБУ може розслідувати деякі злочини, пов'язані з наркотиками, наприклад, контрабанду, але точно не вживання наркотиків чи купівлю їх у власних цілях, про що написала прес-служба. Слідчі дії, третій пункт, не проводяться без дозволу суду, ми про це вчора теж казали. Доступ до телефонних розмов через мобільні телефони має лише СБУ. Якщо Нацполіція розслідує злочин, вона повинна направити офіційний запит і потім проводити слідчі дії виключно після рішення суду. СБУ не показала ані запиту, ані рішення судді. Отже, всі ці дії проводились незаконно. Відео, це четвертий пункт, відео не можна було публікувати, навіть якщо запис був в рамках розслідування. Ну, це злите відео, змонтоване, яке ми бачили, що все починалось 16 січня. Усі матеріали слідства є таємницею до моменту, поки вони не потраплять до суду. Поширювати їх до цього – це злочин. П'ятий пункт. Ніхто з команди Бігус.Інфо не проходить у справах про наркотики. 16 січня, нагадаю. Ви бачили цю справу? От і ми не бачили. В СБУ повідомили, а це вже скільки пройшло днів, в СБУ повідомили, начебто операторка медіа цього була серед клієнтів-дилерів. От тільки від дати зйомки 27 грудня до публікації відео на сумнівному ресурсі 16 січня минуло ось 2 тижні. Понад 2 тижні. І за цей час операторці не висунули жодної підозри та не викликали на допит. Ніхто зі співробітників Бігус.Інфо не проходить у жодному статусі в справах про наркотики. 6 пункт. Редакцію допитують тільки у справі про прослушку.
Першу веде Нацполіція за заявами співробітників про втручання в особисте життя, другу СБУ за власною ініціативою. З моменту, коли стало відомо про причетність СБУ до прослуховувань і зйомки, обидві справи передали у ДБР, про що ми вчора там дізнались. Журналістка Бігус.Інфо Марія Землянська просила СБУ визнати її потерпілою в їхньому провадженні, але 6 лютого їй відмовили. Адвокатка Бігус.Інфо Марія Музичка зазначає, що у такому випадку Землянська отримала б доступ до всіх матеріалів справи. Якщо журналістів прослуховували незаконно, то навряд чи Служба безпеки зацікавлена його надавати цей доступ. І ось. Да. Все прекрасно, просто все шикарно. Просто ця їхня оця версія про якісь там наркотики, вона просто от розпалася. Питання, хто замовник? Ну, тут не розпало, тут оце от зустріч Малюка з J7, з їхньої ініціативи, це ж намагання знову-таки переламати ситуацію. Ми вчора про це говорили. Ніби це хороший знак, але після того, як журналісти зустрічалися з J7, ну як, обмежений клуб обмежених людей, я б так сказав. Ну, Денис Бігус там був, і там достатньо було б зустрітися самому Денису і Ніколову, і все. Там 2 людям. Якщо всі решта відчувають на себе тиск, покажіть приклади, зокрема, ну, з боку правоохоронних органів, я маю на увазі. Ну, там був Віталій Портніков присутній, якого самого розробляли під час... А, прослушку в нього знаходили. Так, ну, там не прослушку, там камера знімала камера... То 13-й рік, ти зараз кажеш. Знову таки його особисте життя знімала камера, ми не будемо навіть тут акцентувати, що відбулося. Просто це практика не нова. Не нова, і я її не вітаю зовсім. Якщо за тобою встановлюють негласне там стеження, то це має бути, ну, це ціла процедура, яка прописана в законах. І це рішення має, в принципі, ухвалити суд. І як це відбувалося, це вже, знаєш, це принципова справа, щоб такого не повторилося ніколи знов. Ну, це от важливий нюанс. Тому треба давати по руках і бити по голові, навіть під час війни, щоб там не казав Коля Котлета. Так що все одно давай стежити за цим, ну, бо ми не можемо вплинути, слава Богу, на слідство, і ми не можемо себе визнати потерпілою стороною і вивчити матеріали справи. Я думаю, що журналісти Бігус.Інфо все ж таки, знаючи їхню, ну, принциповість Дениса, нарваність в хорошому плані, і що в них є адвокати, юристи, це робота юристів, і, власне, все треба підсвічувати в публічному просторі. Інакше воно заглохне, як і багато інших справ. І знову про СБУ. Як ти думаєш, що вилізло на поверхню зараз? Картинку на екран. Просто я бачу версію, мене немає сенсу мене питати про це, тому що я все знаю наперед. Ну ясно, бо ти ж версії бачиш. Досудове розслідування в резонансній справі щодо Порошенка, підозрюваного у державній зраді та сприяння діяльності терористичної організації завершено. Тривало 2 роки, начальник відділу діяльності ДБР. Ну, от бачиш, наразі слідство відкрило стороні захисту доступ до матеріалів досудового розслідування. Після ознайомлення ДБР скерує акт стосовно Порошенка до суду. Після цього у нього змінюється статус, він стає обвинуваченим. Згідно з текстом підозри, Порошенко начебто проводив підривну діяльність проти України у 2014-2015 роках. У спільники йому слідство записало народного депутата від ОПЗЖ кума Путіна Віктора Медведчука та інших. Це все є на схемі. Ну, там, в принципі, ті люди, стосовно яких і були питання. Нічого нового. Як стверджують правоохоронці, Порошенко виконував координаційну роль у цій справі, у тому числі впливав на кадрові питання у вищих ешелонах влади. Жму руку, обнімаю. Я на цьому завершу, тому що це треба ще довести в суді. Знову-таки, зловтішатися нема чого, тому що йдеться про інтереси держави і певну роль. А це все зафіксовано, в принципі. І воно теж публікувалося і журналістами. Жоден президент України не любив журналістів. Зеленський теж їх не любить, чесно кажучи. Так що тут не дивуйтеся. Ну, це видно по прес-конференціям, ну, абсолютно. Так, і видно по відсутності відповідей. Ну, окей, закрили тему. От графіку зробили. Хто цю графіку зробив? Так, це... Ну, давай, дозволити. Там СБУ написано. Служба безпеки України. Ну, тобто зараз, знаєш, інформаційне поле, ми вчора згадували про ці справи, між іншим, пам'ятаєш?
і що цей очільник СБУ там давав покази, що возили гроші для того, щоб... Ну, це все пов'язано з вуглевидобувною галуззю. Щоб використовувати шахти. Ну, тобто, це контрабас вугіллям. Тут не вистачає ще багатьох людей, але якщо у вас вийде довести ДБР, СБУ, прапор в руки, ми від вас чекали цього 2 роки, щоб не були голослівні звинувачення. Тому що виступати клоуном і зловтішатися, ага, піймали пороха за сраку. Ну, я не буду так говорити, тому що насправді це серйозне кримінальне впровадження і серйозне кримінальне звинувачення у державній зраді. Президента України 5-го. Тому на цьому ми... Де Медведчук? А Де Порошенко? Медведчука ж обміняли. Обміняли Медведчука, він тепер в Криму, в Москві і продовжує свою підривну діяльність стосовно України. Чи ви не пристрелили при затриманні? Ну, окей. Далі твоя тема. Далі моя тема, але я просто згадую, як це все відбувалося, як потім Порошенко відбивався зі своїми адвокатами там з Росії. Такий теж факт є. Словом, зараз не про Порошенка, а схоже, що зараз ця тема буде така більш така наперед вилізе, як та тема, коли Порошенка не пропустили на кордоні. Це завжди це відбувається. Ну, дивись, тут люди, які нас дивляться, вони теж мають критичне мислення і теж пам'ятають. Андріус пише, з порохом то йому заслужено. А що там з братом Єрмака, який також впливав на призначення на високі посади, там навіть і відео було. Було. І ми це теж не забуваємо. Було, ми не забуваємо. Ми нічого не забуваємо. Не забути тут, словом, Назар експерта включив. Я цього хакера, він приходить язиком, зробити коктейль язиком. Я його просто вилучаю повідомлення поки що. Бо потім підете курити на 300 секунд або на 24 години. Є така можливість. Так, далі давай. Про Авдіївку ж. Далі про Авдіївку, тому що росіяни там продовжують просуватися, і ми це покажемо, що відбувається. Про Авдіївку ми можемо спостерігати, як там відбувається просування за мапою Deep State. Телеграм-канал Deep State повідомляв наступне. Ось зараз ситуація виглядає так. Росіяни продовжують вести штурмові дії в приватному секторі на півночі міста. Вчора противник перейшов залізничний міст, а сьогодні вже намагається через приватний сектор пробратися в бік автобази та знаку у в'їзді в Авдіївку. Крім того, щодня відбувається насичення забудови особовим складом. Станом на зараз ворог окупував близько 18% території міста і продовжує тиснути. Звісно, зараз хтось вилізе і почне спростовувати, але території від того назад не повернуться. І, власне, ми про це говорили в понеділок, здається, сьогодні. В понеділок ми говорили про ситуацію в Авдіївці з Євгеном Диким. І це ветеран російсько-української війни. І він ось що розповідав про Авдіївку. Ну, в нього були спочатку там, коли ще, якийсь час були прогнози, що Авдіївка ще протримається там місяці, але тепер він в цьому сумнівається і каже, що йдеться вже про тижні. Так що слухаємо, що відбувається в Авдіївці. Дуже не хочеться бути поганим пророком. І все ж таки дуже б хотілося зараз помилитися. Але боюсь, що йдеться вже не про місяці, все ж таки, а про тижні. Справа в тому, що той самий снарядний голод, власне, привіт Трампу, те, про що ми говорили, він вкрай болюче відбувається на ситуації взагалі на всьому фронті. Але, зокрема, і в Авдіївці. Так, там ідуть м'ясні штурми. Саме класичні м'ясні штурми. Рівно так, як москалі брали Бахмут. Вони женуть саме хвилі, притом знову ж таки, точно як в Бахмуті першими йдуть зеки, а тільки вже за ними мобіки.
От все один в один. Тільки там ще був Пригожин, ну а тут нема Пригожина, але яка різниця? Тоді цих зеків гнали Вагнери, тепер вони називаються загони Шторм З, їх жене напряму Міністерство оборони, але що зекам, що нашим захисникам, ну різниці жодної. От там дуже вигідне для нас співвідношення втрат. Це так, ну, страшно так казати, бо кожна загибель нашої людини – це трагедія. Але, ну, в війни є своя страшна арифметика, її треба рахувати. Так от, в Авдіївці зараз співвідношення втрат 1 до 12. От за кожного нашого захисника лягає 12 орків. І, до речі, ви починали, ну, моє включення було після вашого чудового сюжету про того врятованого прикордонника. От, так от, один з моментів, до речі, от, я взагалі проти того, щоб там знецінювати ворога, недооцінювати його, але от є об'єктивна реальність. Вони тупо кидають своїх поранених. Це те, що наших хлопців там просто взагалі вражає насправді. Тому що, ну, в нас ніхто і ніколи так не робить. Да, в нас бувають моменти, коли не можна витягнути. Ну, от не вдається, це інша історія, це війна. Але такого, щоб навіть не спробували, в нас не буває, розумієте? А там взагалі є нормою просто спокійно йти далі, лишаючи своїх поранених. І це одна з причин, до речі, чому настільки страшна саме статистика втрат у них. Тобто, якщо брати по поранених, то різниця не настільки велика. А от по загиблих різниця величезна, бо ледь не половина їхніх поранених гине, а в нас все ж таки більшість рятують. От, але так чи інакше, оце от співвідношення 1 до 12, воно для нас дуже вигідно. Тобто Авдіївка працює як така страшна, жахлива м'ясорубка. Це не означає, що нашим хлопцям там легко. Справа в тому, що коли ти всередині м'ясорубки, то навіть якщо ти працюєш її ножем, ти все одно всередині м'ясорубки. Це все одно пекло реально. Але навіть самі хлопці з цього пекла кажуть, що треба протриматися якомога довше, саме тому, що вони там сточують орків. Але співвідношення сил на цій ділянці, щоб ви розуміли, 1 до 20. Тобто, умовно кажучи, поки гине один наш захисник, він встигає покласти 12 орків, але 8 далі заходить. Але якщо ще пару-трійку місяців тому можна, в грудні ще можна було казати, що стоп. А в чому проблема? А проблема в тому, що нема ким замінити, нема підкріплень. Де наша мобілізація? То от наразі ситуація значно гірша. Наразі гнати туди підкріплення вже немає сенсу. Бо без прикриття арти сенсу з тих підкріплень. От в чому проблема. А арта замовкла, і це не те, що в Авдіївку не завезли снаряди, давайте поголосуємо, командування щось просвістіло. Ні, це не завезли в Україну. Це не завезли не в Авдіївку. Це саме транзит, насправді. От, і там наразі навіть відбувається, я думаю, що такого секрету не розкрию, що звідти доводиться зараз відводити найдорожчі західні гармати. Там були деякі дуже класні САУ, зокрема там навіть арчери працювали шведські. Я тепер можу про це казати, бо їх вже там нема. От, саме тому, що сенс тримати їх там як приманку для ланцетів, якщо вони за день зроблять там 3-4 постріли. Ну, от просто нема сенсу, є сенс відвести їх в тил і чекати, поки з'являться снаряди. І от враховуючи саме цей страшний снарядний голод, я боюсь, що за якийсь час доведеться відходити. Ну, а що, власне, буде сигналом, ми побачимо, це вирішується не в самій Авдіївці. От саму Авдіївку їм навіть цими м'ясними штурмами не взяти, ну, я б сказав, ніколи. Але там є одна всього траса через Орлівку, яка з'єднує Авдіївку з тилами. От ця траса вже кілька місяців як прострілюється, але до цього нашим не звикати. Як робити логістику по трасі під вогнем, свого часу навчилися ще в Часовому Ярі під час боїв за Бахмут. Тобто йде вся логістика в нічний період, ніхто не їздить колонами, всі літають по одній машині. От, і, ну, як це не страшно казати, ну нормально, ну привоювались, звикли. Головне, що 300-ті вивозяться, а БК завозиться, все. А от як тільки орки цю трасу переріжуть, а вони невпинно потроху туди підповзають все ж таки. От як тільки вони таки дойдуть до траси, звідти треба буде виходити. Я абсолютно впевнений, що наше командування не буде робити другий Маріуполь, що ніхто не залишить гарнізон Авдіївки в оточенні. Тобто, ну, сигналом, що треба виходити, буде те, що орки вийшли до траси. В такому разі, на жаль. Побачимо. Я ще раз не хочу робити ніяких прогнозів, коли це станеться, але, ну, якщо БК не з'явиться, а боюсь, що воно найближчим часом вже просто не може з'явитися, ну, то тоді перспективи сумні. Власне, така ситуація. Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки, правда, зауважував, здається, CNN про це, та неважливо, кому він це казав, що росіяни, їхній оцей наступ, він видихнеться десь ось на початку весни цієї.
Далі яку ціль переслідуватимуть росіяни? Це от Куп'янський напрямок. Євген Дикий сказав, що от Куп'янськ от наступний, те, що може відбуватися як і в Бахмуті, як і в Авдіївці зараз. Тому, друзі, там була дуже реально цікава і інформативна розмова у нас з Євгеном Диким. Це понеділковий наш етер. Залужний називається «Та війна 2024». Ми там проговорили про боєприпаси, про наші тяжкі напрямки на фронті, як впливає політика США, як впливає оці всі викаблучування трампістів і самого Трампа на поле бою. Ну, як ви зрозуміли, не на нашу користь, а на користь росіян це все відбувається. Ситуація це навіть не на проста. користь росіян. Трамп думає, що він використовує Росію в своїх інтересах. Але це трошки згодом. Про Америку ще раз. Дивись, це понеділковий етер, і, в принципі, проговорювалося те, що сьогодні з'явилося на Deep State Map. Ти взяв карту, так? Ну, тобто, якась аналітика, вона існує і присутня. Там Євген Дикий не провідний аналітик, проте там працюють і «Повернись живим», і мілітарний, і аналітики, які поза кадром, з «Повернись живим» в тому числі. У нас є так само ГУР, не забувайте, у нас є Міністерство оборони, у нас є штаб, Генштаб, головнокомандувач, верховний головнокомандувач, який проводить ставки, все одно це все працює. Тому отак от паніку сіяти, як у нас в чатіку, тут дехто, що ви таке кажете? Хлопців не кидають на м'ясні штурми, хлопці йдуть в бій, відповідно до наказу. Якщо у вас є якась інша пропозиція, можете звернутися до Генштабу. Тут є неприємна новина, я на яку Друзі, теж... Тут не йшлося про м'ясні штурми з нашого боку. Ми там в обороні, якщо ви не зрозуміли. Про це ж йдеться. Вони говорять, що наші не кидають поранених. Він це сказав, в принципі, дослівно. Тут є малоприємна інформація. Ворог буде намагатися відкривати нові фронти на Харківщині. Цитую голову обласної військової адміністрації Олега Синігубова. Телеграм-канал Харків Таймс. Ситуацію моніторять в онлайн-режимі 24/7 і поки що скупчення ворожих військ на кордоні недостатнє для штурму в нових напрямках, однак сценарій може змінитися будь-якої миті. Руйнування в області колосальні, ситуація з енергозабезпеченням складна. Прифронтові мешканці отримали компенсації для відбудов на суму 1 300 000 000 000. В рамках програми «Оселя» є оселя, але відновлювати Куп'янськ поки що зарано. Так, це доповнення до цієї всієї тематики. Далі у нас... Підтримка війська, не забувайте. QR-код, ЗСУ, гільза Залужного. Будь ласка, спрямовуйте свої туди кошти. Ну, просто, я треба не знаю, нагадати як ще про щось неї, вас закликати. Про гільзочку треба нагадати. От вона, з автографом Залужного. Це ми не збираємо Залужному. Ми збираємо на ЗСУ. Ну і щирик у нас просувається 6% уже. Це порядно. Буквально на 3% за один етер, який ще не завершився. І там було два щирики по 5 тисяч від котика. Тобто я не знаю поки що, хто це. І не можу знати. Але дуже дякуємо. 2 рази по 5 тисяч від... Але чи це один котик, чи це 2 різних, я теж не можу це встановити. Далі гаряча тема, яка резонансна, яка збурює суспільство страшенно, поки народні депутати собі думають, поки вони обговорюють, поки уряд смикається з поданням законопроєктів, а омбудсман наголошує на тому, що, ви знаєте, Конституцію порушувати не можна, і тут я з ним можу погодитися. Законопроєкт про мобілізацію, перше читання, ухвалили. Ну давай, Назаре, давай. Нарешті це що, в першому сталося. Ми читанні? зараз подивимось в першому читанні, так. Далі будуть народні депутати в комітетах там шуршать, доопрацьовувати до другого читання, це зрозуміло. Закон може між цими читаннями змінитися, так. Змінитися. Це урядовий законопроект, хочу просто наголосити. Так от, що відбулося, 243 голоси народних депутатів
за цей законопроект про нові правила мобілізації. Там довша назва цього законопроекту, звичайно ж. Далі внесення правок 14 днів, це відбуватися має у Верховній Раді 21 лютого, і далі друге читання буде. Тобто найімовірніше, пише народний депутат «Голосу» Железняк, буде прийнято законопроект в цілому в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня і вступить в силу через місяць, тобто у квітні цього року. Хто голосував за цей законопроект? Слуги народу віддали 178 голосів. Європейська солідарність надала 0 голосів. Батьківщина надала 0 голосів. За майбутнє це депутатське об'єднання, здається. Це Майбах. 7 голосів. Чи Голос це фракція? Я вже 3. не пам'ятаю. Голос, фракція точно. 3 голоси. Здивування для мене трохи тут. Група «Довіра» 18, колишні ОПЗЖисти з відновлення України дали 12 голосів, платформа «За життя та мир», як ви зрозуміли, це теж колишні ОПЗЖисти, 17. Ну так. Да. Що вони не в СБУ не сидять за гратами, дали. ці мудаки? Так, і позафракційні 8. Бо кажуть, що Рада тоді 8, стане так, неспроможна. Молодці. Ну там от картинка, ми показували вже, Влад, цю картинку, яку ми озвучили, чи ні? Чи... Ну там тільки кількість там голосів. не по фракціях. Ну там табло Верховної Ради. Там. Воно таке інформативне, що дякуємо. Так, і тут от друга історія, тепер я підхоплюю, що омбудсмен Лубенець повідомив, що ввечері взяв участь у нараді з міністром Умєровим, де обговорили законопроект про мобілізацію. Він заявив, що законопроект необхідно ухвалити парламентом у першому читанні. До другого читання зауваження від Офісу омбудсмана можна врегулювати. Тепер які зауваження? І це важлива історія. Угу. Сьогодні до нас же приходив в гості Іван Рибарук, і ми з ним це обговорювали за обіднім столом після того, як він освітив машину, яка поїхала на Вару, я їй потім покажу. От, і я йому ці речі пояснював. Бо він святий отець, а я хто? Я журналіст, я обробляю інформацію, але ще є Конституції і закони. Так от Лубенець заявив про суперечливі норми. Він заявив, що як омбудсмен він погоджується з тим, що державі варто нормативно вдосконалити питання, які стосуються мобілізації, однак це має відповідати нормам Конституції та міжнародним угодам в галузі прав людини. Лубенець навів низку суперечливих норм. Серед них: перше, тимчасове обмеження права громадянина на виїзд з країни. Однак, згідно з вимогами статті 17 Конституції, ЗСУ та інші військові формування ніяким чином не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Друге, обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника. Таке положення законопроєкту не відповідає положенням Конституції та законодавства України про захист персональних даних. Третє, надавання права представникам ТЦК та СП здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян також суперечить Конституції. Таку перевірку можуть здійснювати тільки працівники Національної поліції, а також персоналу Державної прикордонної служби України. Четверте. Позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту. От. І він відповідний лист з зауваженнями вже відправив на профільний комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ось так. Так що доведеться вставати в розтяжку, враховувати положення Конституції. Далі є резонансна тема, я думав ставити і не ставити, але ти поставив, тому ти й доповідай. Ну, знову-таки, це як тригерна тема сьогоднішнього дня, вона у нас в чаті вже там на трансляції обговорюється глядачами дуже жваво. Це про село на Прикарпатті, село Космач. Так, що сталося? То сталося, жителі повиходили, сотня людей, кажуть, вийшло щось таке. На незаконному блокпості, який вони там влаштували, побили жінку з дитиною. Жителі вважали цю жінку навідницею ТЦК на чоловіків. Але згодом визнали, що переплутали автомобіль, за інформацією правоохоронців. Люди начитались локальних груп у соціальній мережі і самовільно перекрили місцеву дорогу. Між ними відбулись сутички, в яких постраждала неповнолітня та 2 жінки. Їх доставили до лікарні? Доставили, так. І в ці відео, там є вони аж 2, і давайте їх дивитися. Дитину в хаті, ви що, дівчина? Дитину в машині,
Бігом їдь, Лукосмач, бігом! Бігом, кажу, їдь! Бігом! Ніна, Іваночка, сонечко, не плач, котику, не плач, будь ласка. Все буде добре, тихонько, ходи до мене. Стуку тебе, мені чоловік! Мені чоловіку, то бачу, чоловік воює! Тихонько, сонечко, не плач. Баточко, най, лише її. Я дзвоню вже в поліцію. Я скажу, що тут опинялася ти в машину. Наполовину включився. Наполовину Іванка назняли все. Удаляйте то, що ви знімали. Я нічого не знімала. З Це друге відео формулюванням вже. це відбувається, що Це фотка. ні, це А, не відео, фотографія. це дівчинка, яка постраждала. Побили дитину. Не знаю, як цих людей назвати, якісь дикуни, чесне слово. Що значить навідниця Не на ТЦК? тих, Ти розумієш, що таке я не навідниця? знаю. Навідниця ТЦК ми бачимо і наслідки. хто брав в цьому участь? Жінки, чоловіки. Чому ця сваволя вона має місце? Де правоохоронні органи? В такому випадку виникає друге питання. Як можна бути навідницею ТЦК? Це на кого? Ті, хто не стоять на обліку, ухилянти? Тобто така от реакція на те, що вони ухиляються від вставання на облік. От про що ця історія? Просять просто вже, просто просять, кажуть, прийдіть, встаньте на облік. Є різні ситуації, і я їх не озвучую, більшість, але президент уже ніби висловився, що ця сваволя під час діяльності ТЦКшників – це ж не та історія, яка мала б місце бути. Тобто людей відлякують, люди тікають, там уже один вдруге чи в третій раз уже тису хотів переплисти, або прут, румуни їх ловлять. Одним словом, це все дикунство, яке насправді треба було вже давно врегулювати, і вже за 2 роки його можна було врегулювати. Але це, знову-таки, справа тепер... Справа тепер народних депутатів. В першому читанні ухвалили, тепер враховуйте всі нюанси, підводні камені, як зробити електронний кабінет, щоб він не суперечив Конституції, бо туди самі військові і уряд хочуть внести дуже багато даних, які, в принципі, вони не мають бути в одному місці зосереджені. Тим більше це не дія, яка впала, а це електронний кабінет, я не знаю, який в нього може бути захист просто. Розумієш? Тобто... персональні дані людей, які можна буде хакнути, і от вам весь мобілізаційний ресурс, дивіться, я просто зараз моделюю ситуацію, може опинитися в руках ворога. І там буде не до таких от жахливих історій, які сталися тут на Прикарпатті в Космачі, здається, це Косівський район, так? Так, у нас не так багато часу лишається, ще 2 теми не розкриті. Це про американські журналісти Путіна і українське озброєння, так що ви дочекайтеся і наприкінці дочекайтеся обов'язково для того, щоб ми вам показали, прозвітували про вашу допомогу Збройним силам України, саме вашу. Значить, нагадуємо, що у нас є патреони Buy Me a Coffee. Так, і чому? Тому що лише патреонам нашим, байкофеїстам і спонсорам каналу, ви можете стати спонсором каналу, там є така опція, будь ласка, ставайте спонсорами, це теж гроші, які падають нам на рахунок нашому профілю
на Ютубі. Ці гроші теж використовуються для діяльності каналу. І от, власне, цим людям ми відкриваємо раз на тиждень етер поза етером, для того, щоб ви могли подивитися наше неформальне спілкування. В кадрі з'являються практично всі, хто належить до команди і може в цей день долучитися. О 13-й годині завтра дивіться, а що було тиждень тому. Ось, будь ласонька, вперед. Прийшов зі своїм хобі в етер. F-16. Що за мистецтво? Перший F-16 у Верховині. F-16 з'явилась у Верховині. А Шуня почав на гітарі вчитися грати. Краще б він грав на арфі. А Ілля в нас дуже класно співає. Ти не чула, як я співаю? Я чула. До речі, Назарчик грає на гітарі, якщо... Коротше, у нас скоро буде група. Відбірне Євробачення? Та-та-та. Я був учасником кримінального провадження. Ні, не цікаво. Це була така історія, така, але я це вам і не це розкажу. часові. Так роблять справжні рокери. А я міні-банк. В нас є пірання, і нам треба годувати її. Зараз сиджу і думаю про їжу. В мене аля макарони по-флотськи. Вирубай. Папа, всім Все, пока. гарного Дякуємо, дня. хто дивився. Запитують, що там з F-16. В процесі завтра продовжимо. О 13-й годині долучайтеся. Знову-таки, ця трансляція тільки для наших патронів, баєм-кофеїстів і для спонсорів каналу Ukrainian Media Network. Ну і, можливо, Скрипінвій. Я точно не знаю, бо я не керую процесом. Мене долучають як дресированого хом'яка. Це етер, щоб я розфарбовував F-16 і вже почну на нього клеїти стікери. Це значить, що ми на фінальній стадії. У нас є ще кухлики, ви цим будете допомагати, тому що це теж можна вважати формою донейту. В нашому магазині, так, де він в мене за спиною, ось є магазинчик наш, там дивіться. Кухлики. І є оця от трофейні всякі історії, та, які турнікет рашистів, там ціни прийнятні. Це в одному екземплярі, це передав Юрасов Віталік. Це ті, хто захисники. Ясна річ, що тепер в усіх офісах медійних, а що в нас, понакупляли вже цих трофеїв, да, Влад? Серйозно так? Так. Клас. Це все, що лишилось. Це все, що лишилося, між іншим. От, ну кухлик – це теж форма донейту. І не забувайте, що у нас є сторінка donatescripping.ua. Там є Patreon, BuyMeCoffee, Privat24, Monobank, PayPal. З'являться нові форми і є, що важливо, крипта. Якщо у вас з'являлась крипта, особливо ті, хто на крипті з айтішників сидить, то, будь ласка, не соромтеся, ми приймаємо і в такій формі теж. Вона, між іншим, дозволяє збирати, так би мовити, дивіденди, бо біткоін все ж таки стрибає, вся крипта, вона є волатильна, але буває таке, що поставити одну, ну, тобто одна частка поставлена, вона, в принципі, що? Вона зростає в ціні. Це значить, що грошей стає фізично більше. Тобто їх можна буде вивести, якщо буде скрутно. А скрутно таки, я так думаю, що буде, судячи з перебігу подій. І от наш кухлик, він дуже красивий, як Назар. Перепрошую. Це знову привертає увагу і до гільзи, і до себе, і до нашого щирика, і до кухлика, до всього. А це друге місце на ЗСУ Гільза Залужного. Так, далі ми будемо говорити про покидьків американського суспільства, американських журналістів Путіна. Я б так сказав, журналісти це, мабуть, що так дуже голосно, мабуть, що сказано, як на мене, от чисто суб'єктивна така думка. Поки ми зараз підійдемо до цієї теми, то там в Іжевській, щоб ви розуміли, там таке. Зараз в телеграм-каналі umn.ua це все буде опубліковано, зарево неймовірне. Я не чую, що там московити на фоні хрюкають, але потужно прям палає, капець. Де в Іжевську? І да. Знаєш, де там, Іжевськ? може, там є полігон,
Це срака байрака десь. Ну, це не дуже срака далеко. байрака, це Не знаю. національна автономія. Місто насправді називається не Іжевська, а Ішкар. І це ціла столиця Мгм. цілої автономної республіки або там суб'єкту так званої Російської Федерації. Це по дорозі на Урал. Іжевськ. Щоб я не помилився. Іжевськ. Іжевськ. Ішкар. Місто Республіки Удмуртія. Удмуртія, так. Мгм. Я Далеко там був в це аеропорту від колись. нас? Від нас далеко. Це далі, ніж Москва. Так. Мепс. Мгм. Ну давай, Далеченько. розказуй. Але вибухнуло. Та це треба показувати, насправді. Я можу взяти Добре, карту давайте ми відкрити можемо зараз. завершимо ми це, мабуть, ефір наш яскраво завершимо. Давайте так. Ну давай. А поки що про не дуже яскравих осіб цієї планети поговоримо. Є такий трампіст, сраколист Трампа Такер Карлсон, заявив, що братиме не Путіна, а інтерв'ю у нього брати. І він його вже взяв, там Пісков це підтвердив, а це горло і рот оцього нікчеми. Ну, це вчорашня от картинка ця. Американська. Ця картинка Так. це вчорашня, коли він анонсував, і у всіх, типу, ну, в Україні підгоріло. Ясна річ, що типу, цей поц і головний, в принципі, ідеолог Трампа, як його назвали, що він їде допомагати Путіну. Ну, Путін погодився, ясна річ, взяти, тобто взяти, може і дати інтерв'ю цьому персонажу. І що? А сьогодні він записав якесь відеозвернення. От. Та, майже 5 хвилин там його, там, словом, все ж ми не будемо його 5 хвилин ясно, що слухати, ми можемо просто Фоном фоном можна показати дати, ці. Да. Він що сказав? Ми тут не тому, що любимо Владіміра Путіна, при тому, що зауважте, американці правильно кажуть Владімір, а не як ми кажемо Володимир. Володимир – це українське ім'я. Чому ми Путіна називаємо українським ім'ям? Скажіть мені, будь ласка, я просто так зауважу. Американці кажуть Владімір, і вони кажуть правильно, тому що це його ім'я Владімір, правильно його так озвучувати. І всі російські імена. Бляха. Так от, Владимир Путін, ми тому, що він каже так, ми тут не тому, що любимо Владимира Путіна, а тому, що любимо Америку. Я ж взагалі не зрозумів, де тут що, при чому тут що. Обіцяє розповісти всю правду про війну в Україні. Тому що ніхто, правда, не знає про Україну. Трясся його. Скільки тут журналістів західних працюють, іноземних, з усього світу працюють. Ну, покажіть прямо вже на фоном, фронт Влад, ти приїжджають. показував цього піздабола? Та це вже було. Все, вже можна Ну не так, а що він показувати. стоїть Вже на показали, підперегляді? да. Ніби ми очікуємо щось. Він сказав, що поспілкується і треба ж дізнатися іншу сторону. Він каже, що ніхто з журналістів навіть не цікавиться Путіним, а виявляється, цікавиться, наприклад, BBC британський цікавиться. Намагалися домовитись там з Пісковим, аби взяти, знову ж таки, інтерв'ю ти верстку дивишся, міжнародного Назар? злочинця. Дорогесенький, ти Що? верстку Що я там дивишся, маю чи ти показувати десь зараз? блукаєш? У тебе BBC, а в мене не BBC. Я розказую, Рома, тихенько. Вибач. Я розказую те, що там наговорив цей Карлсон. А далі можемо розказувати все інше. Це я закінчив, здається. Більш мені нема чого додати. Тепер Там мем твоя стояв, черга. ну я вже не буду лізти туди. Ну, BBC просто було далі за цей мем, бо це окрема тема. Що BBC обурилося і справедливо обурилося. Я тоді мем скидаю. Мгм. Все. І BBC теж, бо воно було вже. От. Історія в тому. І там ще задіють і соцмережу X, і Ілона Маска, який теж не дуже прихильний до України. Він такі потворні мемасики робив про Зеленського. Ми можемо тут ставитись як завгодно до президента України. Тільки інші громадяни, якби це не дуже їм пасує, робити карикатури
такі, при тому, що огидні карикатури на нашого президента. Так що пішов Ілон Маск нахер за руським кораблем і за своїм улюбленим Путіним. Ну так я вам скажу. Як і так само туди ж може і піти і Такер Карлсон. І це ж ну не перший, хто брав у Путіна там інтерв'ю, ще виходило там кіно з Олівером Стоуном, яке тоді теж галасу. Ну, тобто Путіна взагалі можуть арештувати, правильно, за щось, да? За злочини, які він тут робить в Україні. Весь не тільки він, а і його війська, і весь його цей поганий народ, який теж до цього причетний, який кричить «Слава Росії», коли їх обстрілюють. Розумієте, в чому справа? Про яку правду там вони ще хочуть дізнатися, ці ушльопки, я не знаю. От просто я цього відмовляюся просто розуміти. Це просто так само він буде навалювати свою російську пропаганду, розказувати щось там про НАТО, що ми не хочемо розширення НАТО. І ці всі оці казки безглузді, які абсолютно надумані, ми знаємо ціль Путіна. Знищити українців як таких, просто цю ідентичність, щоб такої не було. Все. І країни такої не було. Вони хочуть Російську імперію і все. Відновити. Словом, Марек Супрун сказав, що от якраз там Майдан і призупинив ці процеси. Зараз ми маємо велику війну з Росією. І це екзистенційна війна. Або ми, або вони. Все, ну тут варіантів мало. Тут у мене якби мої домисли з цього приводу закінчились. Досипай. Там я верстку дивлюсь. Тут мене звинувачують, що я тут взагалі Радіо Рома. Я можу вийти з кадру, в принципі. Хлопці не сваріться, та ніхто не свариться. Просто і верстка, я дивлюсь на неї. Все. Я тут нічого не можу сказати. Далі пункт ти верстав, не я. І тому я чекаю. Мовчу. Далі йтиметься про українське озброєння. Я верстку дивлюсь, Назар. Там передача на вари стоїть. Після 100 тисяч снарядів на місяць. Ставив. Я ставив. А 100 тисяч снарядів ти? Да. Ну, це отак ставив. є. Так просто є в природі. Перед нами є верстка. І, в принципі, порушення верстки, воно ламає весь хід. Це я глядачам пояснюю. Мене теж ламає весь хід, тому що якось там опинилося те, що я хотів озвучити. А BBC було пізніше. Але це душніло вже. Добре, я це теж скидаю. Про Навару. Те, що я обіцяв показати на початку, а далі про українське вже озброєння, тому що Навара – це за ваші гроші куплений автомобіль, і сьогодні його передавали вже урочисто і освячували. Я ще раз кажу, я не знаю, що там Влад намонтував, тому що я не люблю, коли там я в кадрі, не хизуюся і не хочу хизуватися, тому що це подяка глядачам, які збирають гроші на ті речі, які потрібні. От подяка від десантно-штурмової 95-ї бригади, ось вона, подяка нашим глядачам, вона є. Можна нею пишатися. Далі відеозвіт, ну а далі по версті. Многая літа, многая. Це вам? Дякую, це не мені, це глядачам. Глядачам. Тут, в принципі, добре, що не написано. За допомогу за цей чудесний автомобіль. Слава Україні! Героям слава!
Кажуть, пишуть, моторчик шуршить. Бачив відео, тут якщо ти там говорив про Марка Супруна, Андріус пише, бачив відео, де один блогер втерся в довіру якомусь обіженому узькому спецслужбовці, той показав своє посвідчення і сказав, що вони були в Україні з грудня 13 року, їм була вказівка воювати, між іншим. Тут ти вчора робив зауваження, що там у них хромовані диски, вони сьогодні вже пофарбовані. А передок у них хромований, кажу, зафарбуйте. Хоча вони розберуться, що зробити, бо вона має бути камуфльована, не просто зеленого кольору. Це їхня безпека і всього Ми сьогодні про це говорили. Цього ж на відео немає. Він каже, ми розберемося, все. Але ви знаєте, що цей передочок, він каже, хром не буде видно, за перші півгодини. Там така багнюка. В принципі, автівка хороша, ніхто не скаржиться, там, вони доведуть її до ладу необхідного або до стану необхідного, вона поїхала на Куп'янський напрямок, між іншим. Це я сьогодні уточнював. Все. Ми не сваримося з Назаром, припиніть це бити по голові. Назар не спав, безсонна ніч, це теж треба враховувати. Я мало стриманий, Радіо Рома. Назар дуже спокійна людина, а я ні. Так, про українське озброєння все. Те, що і казали. Так. Я слухаю. Українське озброєння, значить. Йтиметься про снаряди, я там пропустив від американських снарядів. Ну, поки що вони нам і так недоступні через самі знаєте кого, всіляких Карлсонів і Трампів. Так от, що каже міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, щоб отримати снаряди від Європейського Союзу, Україна має розпочати переговори з третіми країнами. Треба паралельно вступити в переговори з країнами, які законтрактували снаряди в Європі і сказали їм, вибачте, нам потрібні ці снаряди, щоб захистити Європу. Ну так, я думаю, там можна буде домовитися і перенаправити ці снаряди з третіх країн в Україну. Я вдячний Жозепу Борелю, який з візитом в Україні, що він почав вголос говорити про цю опцію, зазначив Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, а високий представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель сказав, що ЄС надасть Україні, і сказав, прям наголосив на цьому, я знаю навіть конкретну цифру, а йдеться про 1 мільйон 155 тисяч боєприпасів до кінця 2024 року. Сподіваюсь, все і піде по плану, тому що все залежить від, власне, європейського виробництва боєприпасів цих всіляких, і затримки, власне, з цим можуть бути тільки, і гроші є. По російських далі новина в чому шикарна, якщо ми говоримо про українське озброєння. В Україні є теж своє виробництво боєприпасів, це зрозуміло, але його потрібно ще розвивати дуже багато. Це не швидкі процеси. По російських об'єктах почали запускати раніше невідомі нові безпілотники з реактивним двигуном. Те, що ми показували відео, пам'ятаєш, може, жіночі глядачі також, ми просто його показували, мусите пам'ятати, як все воно там в тестовому режимі було, а тепер ми бачимо, що невідомий безпілотник просто, і як воно прилетіло. Має схему цей безпілотник літаючого крила. Влад, я просто не побачив, чи ти долистав ці всі світлини з сайту мілітарний. Да, от так от воно виглядало, це, власне, реактивний двигун, і от вони туди долетіло. Це щось таке, я не скажу, що це, я просто не розбираюсь в цьому, ось вам, тому що ми знаємо, що є такі передунці, да, топливні, і від них звук, як від шахедів, але воно долітає, і це головне. А це показує ефективність. Все, що ми от показуємо вам, як воно там вибухає, долітає на 800 кілометрів, на 1000 кілометрів, на 2000 кілометрів буде долітати дуже легко. Це все виробництво розгортається. По тилам Росії вглиб, це просто must-have, те, що від нас треба. Так. Тому що нам не дають того озброєння влупити. Є обмеження не лупити по Росії західним озброєнням. Таке от дивина дивно, що поробиш. Але це вже ж, знаєте, хто нам дає гроші, їхні забаганки і боєприпаси так само. Так що нам тут нікуди від цього ми не дінемось. Але ось така техніка долітає. Вже реактивна техніка, супер. Там є у нас цей Іжевськ уже, так. ні?
Бо я карту приготував, якщо що. Добре, ти карту підготував, Ти а я накидай зараз прямо в директ, тоді в вставлю. директ Владу, якщо там є відоси. Я Або... взяв 2 відоси, не всі. Ну, вони З Іжевська? схожі, так. Ну окей. Там просто ми перейдемо, я бачу, з'являється, високому представнику Євросоюзу Жозепу Боролю, Борелю. Він приїхав в Київ, пересидів, значить, нічку не тільки Назар в метро, а й Жозеп Борель пересидів в бомбосховищі, тому що був обстріл ракетами. Йому показали, як виробляють дрони для державної програми «Армія дронів». От йому зробили таку екскурсію, там фотографії з інтернет-видання вони є, але то це найголовніше, він так пишався. Що він сказав в результаті, ти знаєш? Що Україні безпілотниками можна не допомагати, вона впорається сама. Чувак, алло, на. Це так не працює. Побачив багато безпілотників і його це вразило. Європейці якісь інфантильні, от в мене таке враження. Ну і в Україні, якщо ти збираєш зараз цей... А що це тут? В Україні анонсувала запуск масового виробництва типу ланцета, баражуючих боєприпасів по типу російських ланцетів. От, власне, це теж на мілітарному стаття. І це теж гарна... Так. Угу. Нехай буде. Чим більше зброї, новина. тим більше у нас є... Нашої. Тим більше що? Нашої зброї, тим ближче перемога і тим більше безпеки в Україні. Тому що, все ж таки, сили незрівнянні. По обсягах Росія і Україна. І скільки людей поїхало з України, це теж немалоприємна інформація, та? Україна слабне, це теж факт. Я тут не буду нічого видавати бажане за дійсне. Але тим часом генеральний директор турецької компанії Байкар Галюк Байрактар підтвердив, що на Київщині вже будується завод з виробництва безпілотників. За словами Байрактара, завод перебуває на стадії будівництва, для завершення якої потрібно близько 12 місяців. Теж треба врахувати, і нам треба протриматися. Завтра будемо стежити, що ж там відбуватиметься в Конгресі в цьому, і що там буде по голосуванню. Бо інформація надходить різна, між іншим. Що вони хочуть розділити допомогу Україні і кордон, те, що ми з тобою говорили. Так? Що вам не розділити ці питання? Що ви пхаєте, не впихуємо? Допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню – це один пакет, а далі ви з кордоном мастіть собі голову, тому що у нас війна. У нас немає кордону, і мені сьогодні, знаєш, що, Назар, пригадалося? Як в 14-му році, коли почалася війна, як нам показували, як Коломойський ініціює будівництво кордону. Не кордону, а стіни. Там прямо такі відеоролики. Все, відгородимося стіною, клас, а нічого не відбулося. Там Яценюк, а де Яценюк? Він досі невідомо його місце перебування. Теж стіна Яценюка. Керували шалені гроші, а тепер будують на півночі укріплення. Як? Ви що, не бачили, що у нас дірявий кордон з Білоруссю, там з Росією, там, де не окуповані були території. Ви цього не бачили. Як? Я просто не розумію. Я буду повторюватися, і це моє нерозуміння, воно нам легше не зробить. Але тепер, якщо там готовий Ішкар, бо я не стежив за інформацією, ти можеш розказати, що там? А Влад уже відоси якісь, каже, поставив. А вона ось щойно просто з'явилася. Вона з'явилася щойно, тому що там є військові об'єкти, і могло влучити по цьому. Там є полігон і є військовий завод, який виготовляє ракетні двигуни. Така є інформація. Це поки що те, що я надибав станом на зараз. Горить там, ви бачите, там ціле зарево з різних ракурсів. Охренеть, так, правильно. Все тітка каже. А що там, це теж відео, чи це фотка, Влад? Це може бути завод. Це може бути завод, де виробляють міжконтинентальні балістичні ракети морського базування П-33М30, Булава-30.
і ракетні комплекси Тополь-М. Ну, тобто, щоб вони собі там потім не придумували, там не розкривали рот на якісь удари по Європі, там чи куди вони там ще хочуть пульнути. Повідомлення останнього часу на заводі, Це попередня на заводі інформація. під Іжевськом пролунав потужний вибух. Росіяни кажуть, що все під контролем. Так, вибух відбувся під контролем українських спецслужб. Все правильно. Правильно кажете. Так, дивлюсь, що є ще з останнього, бо я під час етеру я дивлюсь у верстку, я не дивлюсь на стрічки, ще в чат дивлюся. Пум-пум-пум. Та й поки що все, що нам треба можемо. стража верстки призначати, щоб не було такого, знаєш, як ти будеш, типу, все, ти страж верстки. Ну, це вже жартами, відбуваємося. Так. І тепер про Іжевськ я хочу показати тепер те, що я приготував. Влад, ти дістаєш уже цю? Ні, так а ти не можеш вивести карту хіба? О, бо важливо, бо тут його не видно, хоч це і столиця, значить, Автономної Республіки. От місто Іжевськ, от воно. Це ж воно. Так, Іжевськ. Так от, від кордону з Україною це 1343 кілометра, 680 метрів. Ну, от такого я взяв, собі проклав. От від, скажімо, Чернігівської області. Можна перетягти на Харків, наприклад. Легше їм не дуже стане. 1314-11. От, власне, такі от точки є дотику. Тут можете самі побавитися на Google Maps. Так що, для розуміння, це вже. Тепер дивимося на карту зменшено. А тепер дивись, Назар, це важливий нюанс. Москва, вона ближче набагато. Ну, ти бачиш, так? Москва ближче. Але головна промисловість, і про це говорили і Данілов, і багато українських високопосадовців, їхня головна промисловість, вона на Уралі. От Челябінськ, Єкатеринбург, отут вище Ніжній Тагіл, північніше. От їхня промисловість, вся військова, вона тут. Починаючи з Іжевська в тому числі. Ну, якщо вони в Підмосков'ї тримають військове виробництво. І Татарстан ще, там їхні ці безпілотники вони збирали якісь, чи то ланцети, чи то шахеди. Так от, підбираються наші до Єкатеринбурга, Урала. Там зовсім мало лишилося. Давай перетягнемо на умовний Ніжній Тагіл. Там 400 кілометрів лишилося від Іжевська. Так що це прекрасна інформація, якщо нам дадуть якісь деталі. Маю на увазі наші спецслужби. Так. Ну, зараз я ще, може, подивлюсь. Може, Ніжній більше Ігіл. інформації якоїсь просити. Ні. Так. Ну, давайте так, це ми можемо припускати. Ми не знаємо, насправді, хто там це може бути, як воно там ляпнуло. Ми ж розуміємо, допускаємо цей відсоток рукожопості росіян, що в них могло просто щось піти не так. Але, може, під дією зовнішнього впливу могло піти не так. Так, що тут кажуть? Там реально був вибух. І там були якісь планові іспитання ракетних двигателей. Це передає їхнє так зване ЗМІ, ну воно державне, це ТАСС. Так, передає, зараз я перекладу, щоб російською вам не читати оце, що пише телеграм-канал База їхній, там, наприклад. Причиною потужного вибуху на околицях Іжевська стали деякі випробування на Воткінському заводі. Він виробляє техніку військового та цивільного призначення. Принаймні, саме таку інформацію, за даними бази, представники заводу спочатку донесли до місцевого МНС. Ось поки така інформація, таку маємо інформацію. Ну, так. тоді, Назар, Воткінськ, це ще далі за Іжевськ. Це 1361 кілометр. Це ще далі. Це, ну, ясна річ, що ти ж знаєш мою позицію, а от дивись, від Іжевська до Ніжнього Тагіла тепер тягнемо.
От до Ніжнього Тагіла лишилося плюс 400 кілометрів, 1728,24. І ясна річ, що я тебе підтримую в тому, що треба почекати на деталі, те, що відбувається, тому що наші спецслужби, і це абсолютно правильно, дуже часто затримують видачу правдивої інформації. Але треба керуватися завжди не емоціями, а деталями, тим більше в такій важливій справі, як війна. Все, я на цьому тобі дякую навіть за твою таку емоцію. Дякую. Все одно, я прекрасно все розумію. Вибачайте, тобто Так. вибухнуло, воно так. Задарій, реально ми з тобою це хоч трохи раз не сварилися, от скажи людям правду. Сварилися. Коли? Та дуже давно і неправда. А що я тоді не рахується. пам'ятаю? Це в мене вже цей, да? Ну, та слухай, то скільки вже подій відбулося, від того. Ще про це Я не пам'ятати. пам'ятаю. Ну, слухай, Напишеш мені в давай. директ, коли ми Та сварилися. нічого я і що. тобі не буду писати. А ти мені Приїхали, напиши. та й приїхали. Мені просто Тобто- сьогодні Ні-ні-ні-ні-ні. Сумко подарував шеврон, який я можу надягати. А на ньому написано «Старе гімно». Так що це не дивно, що я не пам'ятаю. Так, це був фактично анонс завтрашнього етеру поза етером. Ставайте нашими патронами і байміекофістами, і ставайте спонсорами на каналі YouTube Ukrainian Media Network і Скрипін.ua. І тут треба поміняти все ж таки звіт спочатку. Ми вам дякуємо за те, що ви з нами є, стоїте поруч, 302 012 гривень. З різних джерел це надходження, але ми вам шалено дякуємо. І щоб знати більше про наші непрості взаємини середині колективу, дивіться наш завтрашній випуск. Ну, що ти знов? Спеціальна передача. Яка спеціальна? 12:00. Так. Для всіх наших ярих шанувальників поза етером це називається. Не поза, а поза етером. Етер поза етером. Ми, оскільки вже не повернемося, то ми кажу тобі сьогодні слава Україні. Героям слава. А ви завтра приходьте о 13-й дивитися ті, хто, правда, є спонсорами. Етер поза етером. Ну і нагадаємо про Patreon, Buy Me Coffee, Кухлик. Прийшов зі своїм хобі в етер. F-16. Що за мистецтво? Перший F-16 у Верховині. F-16 з'явилась у Верховині. А Шуня почав на гітарі вчитися грати. Краще б він грав на арфі. А Ілля в нас дуже класно співає. Ти не чула, як я співаю? Я чула. До речі, Назарчик грає на гітарі, якщо... Коротше, у нас скоро буде група. Відбір на Євробачення? Так. Я був учасником кримінального провадження. Ні, не цікаво. Це була така історія, але я це вам її не це розкажу. часові. Так роблять справжні рокери. А я міні-банк. У нас є пірання, і нам треба годувати її. Зараз сиджу і думаю про їжу. В мене аля макарони по-флотськи. Вирубай. Папа, всім Все, пока. гарного Дякуємо, дня. хто дивився.